Доброго вечора. На годиннику 19:00. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. Хід двох стіл Новошицького району. Чому громада хоче усунути старосту від виконання службових обов'язків? Знахідка, яка датована ранньою добою, що розкопали чорні археологи у Хмельницькому районі. 5 підліткових клубів спортивного волонтерства на Хмельниччині. Скільки охоче хочуть відвідати заняття? Земельні питання вдруге за місяць намагаються вирішити на сході села жителі Капустян та Глибочок Новошицького району. Керівник ініціативної групи Василь Ковальчук розповів Суспільному. Із понад 980 жителів двох сіл прийшли близько сотні. Тих, хто не отримав 2 гектари землі для ведення особистого господарства в Капустянах та Глибочку. Світлана Поробок розповість більше. Атовець, уродженець Капустян Новошицького району Олексій Матвієв каже, хоче отримати 2 гектари землі для особистого господарства саме в своєму селі. Від 16-го року до 20-го року мені приходили пару відмов, що не надають мені землю. Не було землі ні одної. Потім шведам пороздавали землі. Ну, хто має гроші, тому є земля. Бабуся іншого атовця Ростислава Марценюка розповідає, її внукові дали 2 гектари цілини в іншому селі. Технічний паспорт виписати і вам на гуті, а там самі чагарники. Що це я маю брати там землю, як я тут живу? Віталій Марчук з дружиною Іриною теж хотіли отримати землю в своєму селі для господарства, та їм відмовили. Я прийшов взяти висновок сесії, мені дали бумагу і сказали, що пасовище. Там земля не дається, це є пасовище. Но другим людям в тому місці теж ж надати, чужим людям, не односельчанам. Керівник ініціативної групи Василь Ковальчук розповів, 20 жителям двох сіл старостату в наділах на території старостату відмовили. Натомість 36 іногородніх землю отримали. Чоловік звинувачив цьому старосту. Не повідомив громаду, коли до сесії, як він мав би це зробити, за 20 днів, коли розбирали землі, наділяли чужим, а наша громада узнала після проведення сесії. Староста Василь Поляру звинувачення заперечує. Люди привикли ще до старих часів, що якщо вони проживають на цій території, значить земля повинна належати тим жителям, які вони проживають. Ну, законодавство у нас передбачає, там де вказано, кожен громадянин України має право, незалежно там, чи він проживає, чи не проживає, він має право на 2 гектари для ведення особистого селянського господарства. Зі слів старости, він не депутат, не член комісії земельних питань, тому вплинути на рішення не міг. Хто раніше звернувся з заявою про виділення землі, той її і отримав. Відкрився ринок землі, після цього почалися отака суперечки, ну і звинувачення. Ну всі хочуть землі, ну всім не вистачає. На першому сході села 3 червня селяни вирішили спонукати старосту скласти повноваження, каже Василь Ковальчук. Так як імпічмент йому через недовіру. Юрист з району Сергій Дзекар каже, громада має право усунути старосту від виконання службових обов'язків. Для цього потрібно зібрати кількість виборців на один голос більше, ніж за старосту проголосувало на виборах, які були його обирали, подати відповідну заяву до територіальної комісії по виборах старости в тому числі. І територіальна комісія готова подання на сесію селищної ради, яка приймає рішення про припинення повноважень старости за народною ініціативою. За роз'ясненнями ми звернулися в Новоушицьку селищну раду, та спеціаліст земельних питань Василь Міщак коментувати на камеру ситуацію в Капустянах відмовився. Тільки сказав, староста діє в законному полі. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На Хмельниччині станом на 18:30 виявили 18 нових випадків захворювання на COVID-19. З них 6 осіб з міста Старокостянтинів, 5 з міста Кам'янець-Подільський, 1 з міста Хмельницький, 3 з Кам'янець-Подільського району, 2 з Старокостянтинівського району та 1 житель Шепетівського району. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласної.
обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 585 випадків на COVID-19. З них 436 осіб одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 559 випадків COVID-19. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Сьогодні через зливу підтопило продуктовий і речовий ринок у Кам'янці-Подільському. Про це Суспільному сказав заступник міського голови Кам'янця-Подільського Сергій Бабій. За його словами, підтопило місто в трьох місцях – проспект Грушевського, Новопланівський міст і вулицю Гагаріна. Крім того, каже Сергій Бабій, на вулиці Князів Кріатовичів водоймою вимило Бруківку. В Кам'янці-Подільському сьогодні була злива. За 20 хвилин випала півмісячна норма опадів. Це надто критично для Кам'янця-Подільського, так як і для будь-якого міста. Якоїсь такої занадто величезної біди ця слива не наробила, але те, що вона такою є унікальною, є свідчення того, що Новопланівський міст не втримав всієї води, і вода переходила, переливалася аж через бордюри. В Кам'янці-Подільському частина доріг із Бруківки, і в районі Укрсоцбанку стався випад Бруківки. Вода через годину вся зійшла, а зараз в Кам'янці-Подільському вже все спокійно. Курган, датований ранньою скіфською добою, частково розкопали чорні археологи. Про це Суспільному розповів старший науковий співробітник відділу охорони пам'яток Хмельницького науково-методичного центру культури та мистецтва Сергій Маярчак. За його словами, курган датований 3-8 століттям до нашої ери. Додає, у Хмельницькому районі між селами Стувчинці і Шпичинці у кургані похований вождь, воїн чи інша поважна людина. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. У кургані може бути кераміка, зброя або й золоті пекторалі, каже старший науковий співробітник відділу охорони пам'яток Хмельницького науково-методичного центру культури та мистецтва Сергій Маярчак. Давньогрецькі роботи, які потрапляли сюди з Північного Причорномор'я, йшли на обмін до місцевої людності лісостепової частини України, от зараз, де ми знаходимося. Вожді любили носити ці вироби грецьких майстрів. Курган досить великий, це свідчить про його певну елітарність. Тобто тут похований, очевидно, був якийсь, якщо не найголовніший вождь місцевої людності, то людина досить з високим соціальним статусом. І інколи ставили речі дорогі оцих давньогрецьких майстрів, які робили із золота, і срібла. Частково розкопаний курган розміром 40 на 40 метрів всього за 50 метрів від дороги, каже член Міжнародної організації з охорони пам'яток та історичних місць Сергій Шпаковський. Ми склали акт, зробили фотофіксацію грабіжницьких ям і оцих далі, що вони робили за допомогою шурфів, ось, і повідомили орган охорони культурної спадщини, управління культури облдержадміністрації. Мені дивно, чому правоохоронні органи до цих пір сплять і не звертають на такі речі уваги. У 2017-2018 роках пам'ятникоохоронці двічі зверталися до поліції з повідомленням про незаконні розкопки, каже Сергій Шпаковський. Ми зверталися в попередні роки, у 2017-му, у 2018-му році ми зверталися за подібні грабування на кургані біля Меджибожа, ставниці і на пам'ятці археології біля грабіжницького шурфу Соколівка, Ярмолинецький район. На жаль, відповіді з правоохоронних органів від нас не надходило нам. Ми також звернулися до поліції з проханням прокоментувати ситуацію щодо незаконних розкопок. Начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега порадила звернутися із офіційним запитом. Ми направили письмовий запит до відомства. Адвокат Олесь Савінський каже, незаконні розкопки можуть підпадати під дві статті Кримінального кодексу України. За незаконне проведення розкопок передбачена відповідальність, зокрема, стаття 298 Кримінального кодексу. При цьому такі розкопки, така відповідальність настає за проведення незаконних розкопок на території об'єктів архітектурної спадщини або культурної спадщини. Тому для того, щоб така відповідальність настала, відповідно, дана територія має бути віднесена до таких об'єктів і зареєстрована відповідно до чинного законодавства. Особа, яка проводить незаконні розкопки на території захоронень, маючи намір достатись до якихось об'єктів, які вона хоче знайти, відповідно, вчиняє незаконні дії і щодо місць поховань. Відповідальність за наругу над могилою передбачена статтею 297 Кримінального кодексу України.
Обидві статті передбачають покарання від штрафу до 12 років позбавлення волі. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ми продовжимо наш випуск. Хмельницький міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання другий рік поспіль у період літніх канікул у підліткових клубах організовує спортивне волонтерство. Цього року охочих відвідати заняття більше, аніж торік, розповідає директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Всього у місті діє 5 таких клубів. У південно-західному мікрорайоні, проспекті Миру, Озерній, центрі та у мікрорайоні Дубове. Як організовують роботу з дітьми у одному із клубів бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Хмельницький приходить до підліткового клубу кілька разів на тиждень. Найбільше подобається грати в настільні ігри, каже хлопець. Ми часто граємо шахи, граємо теніс, більярд, ігри всякі настільні. Ну, коли появляються якісь нові ігри або когось ще не бачив, то хочеться якось придумати щось нове тут. Щоб гратися або ту гру вже придумати якісь свої правила. Діані Койді 12 років. Дівчина розповіла, їй подобається відвідувати такі заняття. Я приходжу з друзями, граю в шахмати та в настольні ігри. Найбільше подобається те, що тут можна порозмовляти з іншими дітьми і пограти разом. У клубі з дітьми займаються як в приміщенні, так і на вулиці. Педагог-організатор міського центру по роботі із дітьми та підлітками, що розташовується в мікрорайоні Дубове, каже, здебільшого до них приходять діти, які проживають поруч. Дітки можуть всі, хто бажає прийти до нас. Відповідно, з 6 до 18 років відвідують наш клуб. Дітки мають змогу пограти в шахи, шахмати, теніс, настільний більярд, різноманітні настільні ігри. Також ми маємо змогу вийти на вулиці з певним інвентарем. Минулого року за 2 місяці діяльності спортивного волонтерства заняття відвідало близько 400 підлітків. Цього року від початку роботи охочих значно більше, розповідає директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Проект заснований з метою ознайомлення дітей з різноманітними видами спорту. В цьому році ми вирішили розширити проект, не тільки включати спорт, а ще і художні, естетичні і там мистецькі напрямки. За карантин їм немає де з чим займатися, їх набагато більше зараз, в них попит виріс. Одночасно в приміщенні клубу, згідно із карантинними обмеженнями, може перебувати до 10 осіб. Дотримуючись всіх там рекомендацій Міністерства охорони здоров'я і обмежуємо кількість відвідувачів. Якщо минулого року в нас спортивне волонтерство працювало від початку і до закриття клубів і приходила відповідно більша кількість дітей, цього року обмежено. Ми проводимо попередній запис. 10 чоловік першого годину, другу годину інші 10 чоловік, потім наступні 10 чоловік під час роботи клубу. Відповідно, вони по запису приходять і отримують своє дозвілля, свої знання. Триватиме проєкт до 31 липня включно. Відвідування закладу безкоштовне. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний випуск дивіться о 20:30. Побачимось.